до тої гри дуже відповідально і зіграли дуже строго. І це заслуга всієї команди. Я тільки можу їм подякувати хлопцям за цю гру. Сьогодні в стартовому складі вийшло гравці, які попередніх матчів були на навість для запасних, дещо здивували, відверто кажучи, появою ж Зубора, який, мабуть, і виправдав ваші сподівання. Тренерське відчуття знову десь працювало. Та чого, у нас команда не состоїть з 11 гравців. У нас всі, хто є на заміні, і ті, хто і грає, у нас одна команда. Тому дали шанс проявити себе, наприклад, Зубор, але я можу сказати, і Вітя вийшов добре в гру. У нас є конкуренція, тому хлопці мають розуміти і виходити, і доказувати це на футбольному полі. Сьогодні так збоку здалося, що трав'яне покриття на найкращої якості, в'язке поле не дозволило продемонструвати, втілити в життя усе задумане. Та звичайно, бачите, поле важке було і, ну, в принципі, було, напевно, важко не тільки нам, але й команді суперника. Ну, перебороли, терпіли, ну, скажімо, молодці. Після другого забитого голу стало зраження, що руху стало так легше і суперник, можливо, пішов більше так користуватися, більше простору було, адже багато моментів стояли. Ну, то звичайно, вже при 2-0 вони вже пішли вперед. Нам, розумієте, 1-0 рахунок він слизький, тому ніхто не хоче ризикувати. Коли, звичайно, другий м'яч вже забиваєш, то вже команді набагато легше. Чепелюк сьогодні з'явився після тривалої перерви. Як оцінити його вихід? Та не тільки Чепелюк. Всі, хто вийшов сьогодні на заміну, усилили гру і, в принципі, грали на результат. Ну, оці, що скажу, вся команда в нас молодці. Нікітюк знову в кінці на вістрі атаки. Ну, ця заміна, бачите, ми не планували, просто Борька, в нас, бачите, коротка лава запасних. Нам вже не було що кого міняти, тому ми так випустили Нікітюка нападником. Це просто така вимушена заміна.